Доброго ранку! На годиннику 7:30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до події. Сьогодні Миколаїв зустрічає паралімпійського чемпіона Максима Ярового. Саме цієї миті на залізничному вокзалі прибуває потяг «Київ-Миколаїв», на якому спортсмен повертається додому. Нагадаємо, Максим Яровий здобув на паралімпійських іграх 2018 року в Пхьончхані золоту нагороду на дистанції лижні гонки 15 кілометрів сидячи і бронзову нагороду на дистанції лижні перегони на 7,5 кілометрів сидячи серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Зараз наші журналісти теж на вокзалі. Про те, як миколаївці зустрічали переможця, ми розкажемо вже у наступних випусках ТНМ. Ну, а ми продовжуємо. На мить відчути себе справжніми поліцейськими, примірити шолом чи бронежилет, потримати у руках справжню зброю, дізнатися спектр роботи правоохоронців і отримати поради про особисту безпеку змогли учні Веснянської загальноосвітньої школи. На зустріч з дітьми приїхали спецпризначенці, патрульні та вибутехніки. Спілкування правоохоронців зі школярами розпочалось із пізнавальної лекції. Співробітниці управління патрульної поліції Миколаївської області розповіли дітям, що потрібно робити, якщо вони знайдуть чужі речі, як поводитись з однолітками та чи варто спілкуватись з незнайомими людьми. Всі ці повчальні історії відпрацювали в ігровій формі. Показали, як зловмисники можуть скористатись дитячою наївністю. Тож учні засвоїли, ні в якому разі не можна піддаватись на вмовляння сторонніх осіб та нікуди не йти разом з ними. Києва, він двері мені не відчиняє, а ти як дівчинка, він тобі відчинить. Ходімо зі мною. Щоб познайомити учнів з роботи спецпризначенців та вибутехніків, поліцейські влаштували для них показову виставку спецзасобів та озброєння. Кожен мав змогу приміряти шолом або бронежилет, потримати у руках щит, пістолет, гвинтівку, гранату та зробити фото на згадку. Дітям настільки сподобалось, що деякі з них запевнили, що в майбутньому працюватимуть в поліції та відважно захищатимуть людей від злочинців. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Підприємці малого та середнього бізнесу тепер зможуть простіше та ефективніше переймати досвід своїх європейських колег. У Миколаєві в рамках всеукраїнського проєкту «Team Europe» бізнесменам представили 9 експертів, які в подальшому будуть координувати міжнародну співпрацю. «Team Europe» – це проєкт Євросоюзу, який має на меті надавати інформацію щодо можливостей євроінтеграції. Миколаїв став 5-м містом України, що долучився до цієї співпраці. В кожному регіоні організатори програми залучають команду експертів. Про це розповів співробітник представництва ЄС в Україні під час засідання круглого столу. «Зараз ми спільно з місцевими експертами в Миколаєві створюємо команду експертів «Team Europe», которая, в принципе, поможет для города и для бизнеса города, для громадных организаций, для университетов, в принципе. Основна задача експертів – допомагати в адаптації підприємницької діяльності місцевих бізнесменів до європейських стандартів. Для нас, як для членов команды Team Europe, ну, ключевая мотивация в том, чтобы сделать Николаев, Николаевскую область ближе к Европе, дать возможность большему количеству европейских партнеров работать с Николаевом. Окрім підприємців, у засіданні взяли участь співробітники банківської сфери, представники громадських організацій тощо. Данное мероприятие, к сожалению, их как раз вот и не хватает, я думаю, в Николаеве. Они очень эффективны. У миколаївській команді із 9 експертів кожен має свою профільну орієнтацію – від сфери безпеки підприємництва до міжнародного інвестиційного менеджменту. Шляхи вдосконалення бізнес-проєктів планують обговорювати під час подальших засідань. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.